In einem kleinen Dorf lebten einmal drei Brüder. Der erste war klug, unnibel. Er hatte eine Frau und zwei Kinder. Кого люблю?
meine Kinder schlafen auch schon lange. Ja, dann wollen wir essen. Essen kochen. Oh.
Wasser. Oh nein! Nein! Ha. Ich werde dich nach Hause tragen und den Schwägerinnen befehlen, dich zu kochen. Oh, oh nein! Lass mich, Emelia! Lass mich, Emeluska! Lass mich, Emelchen! Ich werde dich glücklich machen. Ich bin ein Zauberfisch. Lass mich frei und ich werde dir alle deine Wünsche erfüllen. Wie soll das gehen? Merke dir die Zauberworte. По щучьему велению, по моему прошению. Es geschehe, doch hätte befiehlt du dich als Athlet. Ох, danke, danke, Hecht. Oh, lass mich dich küssen zum Abschied. Ne? Moment. Du bist frei, Hecht. Ach, boah, so ein großer Tisch, ein Riesenhecht. Emelia, was? Vergiss die Zauberworte nicht. Oh nein, nein. Thank you.
hat diese dumme Kopf wieder gemacht. Hallo! Warum ist der Ofen nicht warm genug? Das Feuer ist aus! Brava, Quintilis. Emilia, fahr in den Wald und hol Brennholz. Schuh! Ich hab keine Lust. Nicht gut. Keine Lust. Keine Lust. Na, dein Moment. Oh,
де танцем, де ве, від зайне. Господи, а куди я була хотіла? Боже, ніж улітки в мене не забудуть. О, господи! Міцальна балалайка! Ой! Фрур, ви єсть мене генерал, ви єсть мене солдатом!
Sofort, sofort. General, Soldaten, angetreten. Was wollt ihr denn? Ihr müsst Sofort, General, bringt mir die Mail aus seinem Ofen. Und wenn ich никак иначе. Ого! Отдайлюк! Онгетретен! Ху! Вай! Ху! Цевай! Ху! Цевай! Ху! Цевай! Ху! Ой! Один, два, три, четыре, пять. Ага! Зинь! Вир Верхактен Емеля! Ура! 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 Und kommt nicht ohne ihn zurück. Sonst hänge ich euch auf. Всех повешу на кол посажу. Hurra! Oho, hurra. Thank you.
Schon mal. Ui. Ui. Na, sitz! So, Dummkopf, weißt du nicht, wie man einen Zaren begrüßt? Vor, Holozeit, wie geht's? Und du bist du, schöne Frau. Ich bin Prinzessin Maria Zarevna. Maria Zarevna, Кипушки. Чипс! Ох, разговорилась. За! Дуго! Du bist also der Verbrecher. Du erschreckst mein Volk. Du stiftest Unruhe. Du fährst auf einem Ofen durch mein Reich. Dafür muss ich dich bestrafen. Aber ich bin unschuldig, Ihre Majestät. Warum sind die Leute nicht zur Seite gegangen? So, dafür kommst du ins Gefängnis. Тюрьму! Тюрьму его! Эй, in the Kerker mit ihm! In the Kerker, тюрьму! Эх, щука, давай, помоги мне! Щука, расскажи, Вестер, как ты фильм! Он ты, Хасер, Клевер! О, open, open! Bring me here, weg! Thank you.
geschwogen. Wir können einen Zaubersprung. Wann ist etwas wünsche, dann geht alles in Erfüllung. Guck mal, guck mal. Пощучьему велению, ба! Oh!
Дякую. Я українські підзабила, извините. Я на русском, но я в России родилась, поэтому мне легче. Я хочу поблагодарить, во-первых, нашего директора Данила Андреевича, Данечку, Данила Андреевича. Возможность пригласить нас на этот фестиваль. Я хочу поблагодарить всех ребят, которые помогают нам, всех актеров. Я очень их люблю, потому что я было у меня время, когда хорошее, счастливое время, когда я здесь работала в этом театре, и мне так хорошо сейчас было играть на этой сцене. И хочу поблагодарить всех за участие в этом спектакле. Swoim przeciwnikom. Na przykład walka Dawida i Goliata była okazją, by zwycięskiego Dawida uznać za swego, a pokonanego, kto z woli Boga, olbrzyma traktować jako z obozu przeciwnika. Tak samo było w przypadku opowieści o synu marnotrawnym. W zaktualizowanej wersji tematu każda ze stron chciała zawrzeć własną naukę moralną. Źródłem tych reinterpretacji znanych biblijnych tematów były różnice ideologiczne. Jak się zdaje jednak, niektóre zmiany w przedstawieniu życia Jezusa Chrystusa wynikały wprost z dogmatów wiary. Mam tu na myśli anachronizmy w przedstawieniach misteryjnych, które około wieku XVII stały się niemal powszechnym zjawiskiem. Anachronizm jako figura retoryczna ma w zasadzie złą sławę wśród stylistów i racjonalistów. Ale w tym wypadku jest ona pochodną uniwersalnych założeń ofiary Jezusa Chrystusa. Kontynuacja tej ofiary w postaci mszy świętej odbywa się teraz i zawsze, tutaj i wszędzie. A zatem wszelkie przedstawienia dziejów Jezusa, czy nawet tylko ich fragmenty, miały taką właśnie klasyfikację uniwersalną. I w konsekwencji narodziny Dzieciątka Jezus odbywały się nie w Palestynie, ale w kraju inicjatorów przedstawienia, a więc z realiami francuskimi, belgijskimi czy polskimi. Komentatorzy dialogów na Boże Narodzenie wzruszali się faktem, że pasterze, górale szukali szopy i żłobka w pobliżu Nowego Sącza, albo że Francuzi oddawali hołd Dzieciątku Narodzonemu bez sądu. I nie ostrzegali, że ten uniwersalizm miał także swój, jako produkt uboczny, swoisty regionalny egoizm, a w konsekwencji ksenofobię. Świadectwo w tej sprawie zresztą, w dobrej wierze, daje Kazimierz Władysław Wójcicki w swoich pamiętnikach dziecka z Warszawy. Rozsunęła się opona i ujrzeliśmy z daleka stajenkę, Betlejem, otwartą. W niej Panna Maria przy żłobku ze świętym Józefem klęczała. Zabrzmiały trąby i bębny. Wraz z dzwonkiem i ukazali się trzej królowie. Dwóch białych, a jeden czarny. Niosąc bogate dary do ubożuchnej stajenki, śpiewali chórem dawną pieśń. A gdy w końcu klękli, z drugiej strony ukazała się gromada rycerzy, a na ich czele król sowiecki. Po cóżeście tu przybyli? Zapytał. Murzyn odpowiada, że z darami dzieciątkowi Jezusowi dary przyniosły na ofiarę. Idźcie precz, zawołał w gniewie sowiecki. Dzieciątko Boże nie potrzebuje darów waszych. Urodziło się mniej na sianku, więc do nas, rolników, rycerzy należy.
Niech was ona oni z głowa nie goni. My tu lepiej się będziemy o jego wygody starać i podchodujemy je dla siebie. Oczywiście jest to bardzo naiwne zawłaszczenie dzieciątka Jezu i dodajmy, że na terenie naszej literatury raczej rzadkie. Niemniej wyraża ono pewne tendencje ogólniejsze. Dawne plemiona ludzkie miały własnych bogów i tym określonym bogom służyły, wojując z wyznawcami bogów innych. W świecie chrześcijańskim zawłaszczenie Boga stało się czynnikiem politycznym. Każdy nawet najmniejszy element jest znakiem i zazwyczaj znakiem czegoś istotnego. Patriotyzm polskich przedstawień na Boże Narodzenie znany jest powszechnie i to od najlepszej strony. Zawierały one bowiem przegląd najszlachetniejszym w Warszawie. Oczywiście inaczej sprawa wygląda, jeśli chodzi o Szotkę. Mniej tak religijnymi, narodowymi i społecznymi. Chociaż z tekstów Szotek i Werterów, prawdziwie ludowych, wynika, że rzeczywistość społeczna, a rzeczywista, jest również w postaci naiwnych, szotkowych czy wertefowych przedstawień, przyczyniała się walnie do ujawnienia poetyckich wartości ludowego stylu. Otóż, jeśli nie temat, to właśnie ten styl interesował twórców kultury wysokiej na początku XX wieku i stymulował ich do przywołania na scenie widowisk łączących narodzenie z ludową naiwnością. Takie były przedstawienia Emila Buriana w Pradze, Leslie Kurabasa w Kijowie i Leona Schillera w Warszawie. Chodzi tu o pastorałkę. Opis ten odnosi się w zasadzie do krajów tradycyjnie religijnych. Tak było w Polsce, na Ukrainie czy na Białorusi. Niemniej w zlaicyzowanych krajach zachodnich warstwy ludowe oglądały również przedstawienia lalkowe na Boże Narodzenie, pełne naiwności i anachronizmów. Nie było to teatrum mundi. Przedstawienia te nie dawały obrazy ludowego świata, ale w sposób uproszczony, z naiwnym realizmem opowiadały o narodzinach dzieciątka. Stanowiły one formowaną wersję opowieści ewangelicznej. Inaczej rzecz wyglądała w wypadku podjęcia tematu przez autentycznych artystów, których interesował poetycki wymiar zdarzenia, jak też jego wymiar społeczny. Mniej się interesowali stylem ludowych przedstawień, więcej pojawianiem się Syna Bożego na ziemi i jego misji, nie tyle w wymiarze religijnym, co społecznym. Ewangelie świętego Mateusza, świętego Łukasza zwracają uwagę na ogólnoludzkie znaczenie narodzin. Dzieciątko witają pasterze i monarchowie. Mędrcy ze wschodu, na przełomie XIX i XX wieku, artyści francuscy i angielscy zachowali tę wizję, niemniej akcent położyli na fakt, że powitanie dzieciątka jest także supliką o pociechę ze strony tej części ludzkości, którą nieustająco nękana jest chorobami i niedostatkiem. W Czarnym Kocie, w cieniowanym teatrze Henry Riviera, jednym z cenionych widowisk był pochód ku gwieździe z 1889 roku. Julius Limier, słynny krytyk okresu II Cesarstwa, pisał z entuzjazmem o jego pięknie i humanizmie jego autorów. Na połowie XIX wieku. Podobne motywy pojawiły się w pracach reżyserskich Edwarda Makaja. Na początku XX wieku pisarz Lawrence Hausman poprosił go o wystawienie libretteny, zgłaszając przy tym gotowość pokrycia wszystkich kosztów niepublicznej przedstawiania Najświętszej Rodziny, więc pokazy Betlejem musiały mieć charakter prywatny. Dennis Mabler dał najbardziej kompletny opis przedstawienia, poddaje go więc obszernych fragmentach. W pierwszym obrazie promieniowała cicha wesołość, pod szeroką osłoną. Pod szeroką osłoną przed deszczem zbierali się pasterze. W grubych szatach i bananicach, z długimi kijami w rękach, siedzieli prawie nieruchomo, aż do pojawienia się anioła. W drugim obrazie, przegradzając horyzont z jednego na drugi kraniec sceny, dolina, zdominowana przez purpurowe niebo, zmieniając się odpowiednio od barwy stroju trzech płci. Bogatyja odkrywają minerali, która by przedstawiała dzieciątko. Wychodzące z ziemi światło rozlewa się kołyska i też.
rzeczywistością obozu koncentracyjnych. Doświadczenia obrony wietnamskiej kazały Piotrowi Szymonowi skomplikować. Wszystko będzie dobrze z 1995 roku. Oglądamy wraz z dziećmi Teatr w Teatrze, werket z wyeksponowaną sprawą Herodową. Narrator, aktor uzupełnia je opowieścią o wszystkich tyranach z przeszłości, którzy eksterminowali młodzieńców z pomocą ognia i miecza. Opowieść ta staje się rzeczywistością, gdy pada niemiecki rozkaz egzekucji dzieci. Ich wychowawca i pedagog, dr Janusz Korczak, niesie je w postaci kukiełek w swych ramionach ku ich i swojemu przerażającemu przeznaczeniu. Там, скажімо, чому в одному вертепі, в одному напрямку вертепа йде така архаїзація, і вірки повертаються до відсутності облич, а в іншому напрямі. Це періодично в історії завжди так було, я розумію. Але от зараз є про що подумати. І йде підвищення, з моєї точки зору, декоративізму. Як колись ікона скорочувала себе, іконний лик, а орнаментика підвищувалася. Це говорить про світоглядні процеси, які відбуваються в суспільствах, а не тільки виключно про естетичні чи художні. Так? Так що, можливо, є якісь ще проблеми цікаві, які до розгляду, з приводу яких спонукали безпосередньо вертепи чи допити. Я прошу. Мені здається, вам цікаво обмінятися думками, так? Прошу пана Федаса, пана Макорміка, що займається спеціально вертепом. Ну так, тільки в зв'язку з Курбасом. Це формулу вчора дав не Федас, ну формулу маю в нас, як формулу, ДНК. Да. Це ваша знання. Ну, вся суть, те, що є, це прямо так, але як формула, ДНК. ДНК я там не живав, але це те саме. І що ви іншими по-іншому сказали. Так що вертепом ми... Я переконана, що це так. Це основне, що ми, Волинський театр «Ляльок», це прекрасна творча лабораторія. Це не заношене таке, це правда. Причому дуже мудрі люди поєднали практиків і теоретиків. Дивіться, я теоретик. Але тут я у цій лабораторії прописався. Те, коли дотікають, я ваша тьотя, я у вас жити буду. Творчість, тут практики, вони дали для мене дуже багато. Дуже багато. Бо те, що я писав про форми вертепу, і тоді я був певен, і зараз, і воно так є, бо інакше не можна. Вертеп у правці, у побуті, це абсолютно точно, бо тут єдиний найближчий – це вертеп Волинський. Але все одно це не перша форма, бо це побут, це друга, це сцена, але це вертеп, це друга. Але у цій другій формі найближча, найближчий Волинський вертеп, бо інакше не можна перенести туди і театр, перенести туди. Це театр. Ну і третя форма, то іншого плану трошки. Тут я згадую слова Маяковського. Поетів побольше, хороших і різних.
У нас гарні практики і науковці. І те, що їх жменька науковців, це не біда. Це не біда. Ну, не вистачить нас грошей для багатьох. І не треба. І не треба. Треба мати кількох толкових, у яких я дуже люблю єврейське слово кепеле. Це не всі. Це важко пояснити, але це така глиба. Подивіться у словники, тільки в наші не знайдете, але це чудо. Що таке кепеле? Це українська кебета. О, українська кебета. А там, розумієте, це якщо маєте, то воно має. А якщо не маєте, то буде, не знаю, вагоні. Не треба. Треба мати двох гарних науковців. Але платити його. Не як прибиральниці. От. Так у цьому плані, я займаюся, скажімо, я і не практик, кажуть, багато дає мені ця лабораторія, дуже багато. Друге, науковець, я науковець, так? Але за освітою, спочатку я філолог, потім фольклорист, і якщо б комусь надумалось казати, що я не маю відношення до театрознавства в цьому плані, то нагадаю, що за книжку «Український народний вистав» ще в 88-му році я одержав премію Спілки театральних діячів України. Театральних діячів – це перший і єдиний нібито фольклорист. Так що я і тут теж. Це мої люди. Це люди науки. Люди науки. Слухаю театрознавців, наскільки точно пані Нелі Корнієнко, доктор мистецтвознавства, ніби і не признається, що ну це, коли є кебет, є, то вона таки є. Інтуїція. І тут ще інтуїція. Мені дуже до душі, що ви точно вловили те, про що я говорю. Ви точно. Оце, що це ДНК, це просто, я вам кажу, це справа так є. І нам у цьому напрямку треба іти. В цьому напрямку треба працювати і, по-перше, спадщину нашу українську освоювати і далі виходити до європейських. А тут я перейду до європейських. З великим задоволенням слухав доповідь, наскільки я б те, що перекладачка нам, наша мила, передавала. Те, що кого я міг сприйняти, це пані Іду, пані Анну, сприймав, і вашу доповідь, і доповідь пана Генка Юрковського. Спочатку я думав не говорити, бо я чекав, поки прийде пан професор. Мій улюбленець. От, передавати йому. Так от. Коли ми говоримо про доповідь, почну з доповіді пана Тиковського. Європейський театр. Коли ми говоримо про європейський, я буду коротко дуже, але в стилі Стефаника. Коротко, сильно і страшно. Я сповідую цей стиль. Коли ми говоримо про європейський театр, тут пан Генрік Яковський – снайпер. Снайпер. Коли подивитися за структурою європейських театрів, просто на поличці, як науковці роблять, то ми побачимо, тут однозначно сказати не можна.
мімо драма і пантоміма, чи лялька. Тобто і в нас є і мімо, і лялькові, і живий, і комбінований. А в комбінованому там ще три є. А, Б, і там ще є. Уже в цьому плані жоден із театрів не може зрівнятися з вертепом. В такому розумінні. Тому що це краще, а то гірше. Вони різні. Не краще, гірше, а різний. Різний. Так у жодному театрі цього багатства не знайдете. І ще одне. Мімодрама за структурою, давніше явище, ніж ляльковий вертеп. За самою структурою. Але тут теж треба думати над структурою. Чи структура це достатньо, чи може ще щось інше. Структурі малувато. Але я просто поки що кажу, бо на ходу я не можу зразу концепції народжувати. А я так собі міркую. Мімодрама. Так мімодрама де? Якщо доведемо, що це давніше, ніж ляльковий, знову ж таки, ми маємо два тексти мімодрами з Волині. Ми знову маємо з Волині. Не розумієте? Малесенькі тексти, маленькі два. Якщо ми зможемо довести так, тільки твердо, бо я люблю тільки напевно, щоб воно було. Я не люблю дурити людей. А щоб було так, якщо ми це доведемо, ну ви знаєте. Так, далі. Знову повертаюся до Європи. Герої лялькових театрів. Я не брав з собою таблицю, я склав таблицю. Герої лялькових театрів. І наприкінці, як у Менделєєва таблиці, у мене стоїть запорожець. Єдиний, хто сказав, що найближчий вертепний запорожець найближчий до англійського панча. Це Юрковський. Генрік Юрковський, він це вловив і сказав. І справді, що найточніше. А всі останні герої, їх не можна ставити в один ряд, бо дослідники, мистецтвознавці, до речі, наші українські, так спокійнісінько собі, і не тільки українські, спокійнісінько пишуть. Запорожець, знає, бо потреба донька в Європі. Бо він такий самий, вони. Ні, не такий самий. Вони різні. Він ляльков, так, але він інший. Так єдине, що є, це його єднає із панчем, англійським. То ще думати, чого це Англія для України, ну, Італія, Україна, Франція, Росія, Польща, поруч, Білорусь. Ви розумієте? Тут англійський. Враз панч. Чого це? Це панчоха українська. Ну, правильно почуєте? Пан Олесь. Ви розумієте, які штуки виходять? Не найближчі. Сусіди. Не сусіди. Росія поруч. Поруч абсолютно. Білорусь, Польща, Словаччина. Розумієте? А чогось поперлося воно туди аж панч англійський. І навіть у цьому плані, і тут вони не близнята. Панч і запорожець не близнята. Бо там коміки, а запорожець, кажуть, герой. Вертепу. Не тільки. Це і герой в такому розумінні знак плюс. І комічний чоловік. Це типово українське явище. Типово і герой. Абсолютно. І в цьому плані.
можна було б багато ще говорити. Так що кажу, і про класифікацію обов'язково відходити не можемо, бо інакше ми до істини не дійдемо. До істини не дійдемо. Треба розкладати для початку, це методика, на повички. Порозкладати, а тоді синтез буде. І от тоді, тільки після цього, після того буде синтез. А коли буде синтез, тоді можна виступати справді у стилі Стефаніка, який я сповідую. Я їм науці сповідую, щоб не писати. Я дуже люблю Льва Толстого. І два прекрасних двох чоловіків, Толстой і Стефаник. Мене навіть один ризикнув, запитав, як ти думаєш, хто тобі краще, Толстой чи Стефаник? Кажу, побійся Бога. І той, і той. І той, і той. Але вони різні. Ото, що Маяковський казав. І скажімо, те, що я слухав, по-перше, я слухав усі колективи. Всі. Кожного я оцінив абсолютно однозначно, не однозначно, а того, що сприйняв. Кожного щось я побачив. Усі науковці, усіх я сприйняв абсолютно теж для себе. І ми різні, і це добре, що ми різні. І ще один момент. Добре зробили, що в програмах немає назву добру. Це дуже добре. Ви знаєте, бо якби вказали доповіді, що це? Людина могла б не встиг закінчити до кінця своєї доповіді, і що хоче робити, переміняєте. А тут що робиться? Тут на кого розраховано? Розраховано. Ця програмка. На людей, які люблять і мають кімету. Тільки на цих людей. А на інших і не треба розраховувати. А на інших і не треба розраховувати. Тільки на цих. На тих, хто любить і у кого кімету. І коли на таких, то ви дивіться, що виходить. Програми, теми програм, невідомо, теми доповіді невідомі. І ви подивіться, чи хтось із доповідачів повторив іншого. Ніхто, я не знаю, хто там Данилу давав, чи я досі не дав своєї доповіді. І інші я не дивився. І ніхто не повторився, це прекрасно. Ніхто. Людям є про що говорити. Є. Просто є. Скажімо, не буду я казати, що оце я взяв, бо це Ірина Куварова. Я давно стежу за цією дослідницею, за творчістю. Давно стежу. Давно стежу. Ну ніхто ж не скаже, що Йосип взяв і перекатав Уварович, Уварова вже та сам. Є. Пані Корнієнко, я теж не перекатав. Ну, я кажу, так? Розумієте? Але люди виступали, і ніхто не повторив один одного. Я, скажімо, вже третій раз. Чому третій, бо так сталося, я мав бути вже на п'ятому. Я на п'ятому і п'ять разів мав би з доповіді виступати. А були причини. Дуже поважні причини були, через те, то для мене, я мучився, що я не міг просто. Фізично я не міг сюди їхати, бо Луцьке їду для мене різдвяна містерія. Ви розумієте? Теж я не повторився. Проблема в нас одна у всіх, а теми різні. Різні. Тричі теж виступав про вертеп тричі. І не повторені у доповіді. І зараз кілька тем уже собі тут подумав. Є кілька тем теж по вертепу, де я не повторюю. Проблема є, але я не повторюю цю. Просто не повторюю. І кожен так. Це дуже добре, що робив і надалі. І я скажу, що різдвяна містерія у Луцьку не вичерпується. Є одне із значень
мистерії, слово мистерія, таїнство. Таїнство. І воно, це і є мистерія, таїнство. Щодо слова мистерія, то вам я ще таке скажу. У Шевченка шедевр, великий льох. А слово мистерія. Ще треба зайнятися все одно, бо отакі бібліографічні покажуть по Шевченку, отакі. Спеціально цим моментом не займався, а треба зайнятися. Що як це ж воно виходить? Покажуть поки що те, що я освоїв, то пишуть, що чого мистерія. Ну, романтизм, 19 століття романтизм. Знайшли вже і романтизм. Знайшли вже романтизм у мистерії. Такі люди такого рангу слово на вітер не кидає. Воно стоїть так, як пригводжене. Стоїть. То треба думати. В цьому плані нам ще, ми будемо завжди, як один я із тостів, щоб нам завжди хотілося бачитися. Дякую. Дякую. Ну, я прошу. Прошу до слова. І я не повірю, що немає ще роздумів з приводу. Прошу, пане Маккормік, прошу. I'm afraid my absence of language is a big problem. Боюсь, що моє незнання української мови – це проблема, все ж таки. And I apologize for this. Я перепрошую, сім. So I will not bore you with a labored attempt to review the festival. Я не буду вас обтяжувати тим, що говоритиму про всі вистави цього фестивалю. Instead, I should like just to pick up a couple of points which have been raised, but at several moments, to do with the English punch. Але я хочу зараз обговорити декілька моментів, які вже були згадані, і вони пов'язані з англійським панчем. The idea of punch as comic hero. Ідея панча як комічного героя. We have, and this is what people think about today, the Punch and Judy show. Punch and Judy. Зараз ми поговоримо про панча і трошки голосніше просяться. And very easily we think of this as part of a European tradition, quite correctly. І ми абсолютно вірно розглядаємо його як частину європейської традиції. We can make comparisons with the French Pulcinelle, with Italian Pulcinella, with Dutch Jan Klaassen, with the German Kasperl, and so on. Ми можемо робити порівняння з італійським Пульчинелло, іспанським... Іспанським Дон Крістобан. Іспанським Пульчинеллом, германським Касперлом. And so on. І так далі. But what is important is also to remember that this was a type of show that evolved into its present form in the late 18th century. Але ми маємо пам'ятати, що це шоу прийшло до своєї теперішньої форми у кінці 19 століття. And at that time, I think, owed a great deal to traveling Italian performers who were very poor and therefore performed with glove puppets. І своєю формою вони завдячують мандрівним італійським лялькарям, які були дуже бідними, і тому вони виконували свої вистави з ляльками-рукавичками. However, I don't want to go into too many details of the history of punch now. Я не хочу вдаватися в деталі історії панча зараз. But I would like to make one point, and that is an almost invariable element in Punch and Judy is the fight between husband and wife,
between man and woman, which we can relate to medieval farces. It's the old, probably the oldest story in the world. Я хочу звернути увагу на один момент. Це сварка між панчем і Джуді, тобто сварка між чоловіком і дружиною, яка є пов'язана з середньовічним фарсом. However, also one strange thing about Punch, and here we have the idea of Punch as a hero. Whatever Punch does, he is sympathetic to us. І ще одне про Панча. Про Панча героя. Що він не робив, навіть як комічний герой, він все рівно нам залишається симпатичним. And yet everything he does is politically incorrect. І все, що він робить, політично некоректно. He throws his baby out the window, he kills his wife, he kills his the policeman, sometimes he kills the doctor. Він викидає свою дитину з вікна, він вбиває свою дружину, він вбиває поліціянта, також він вбиває лікаря. So why do we like him? Отож, чому ми його все-таки любимо? I have my own theories, but... У мене є власні теорії з цього приводу. I think he does the things we would sometimes like to do, but we do not do. Я думаю, він робить те, що ми всі інколи хотіли б зробити, але не можемо собі цього дозволити. Сублімуємося в панчі, та сублімуємося. However, what is also important, and this is where I think we come closer to the Pietev and the Shopka and so on, at the end of the story, he meets death and the devil. І що зближає його з вертепом, шовкою, це те, що у кінці історії він зустрічається з дияволом. However, usually, not always, usually Punch defeats both death and the devil. Зазвичай, хоча не завжди, Punch перемагає і смерть, і диявол. And whatever he has done, as we will say, he lives to fight another day. He will go on. І що б він не зробив, ми бачимо, що він продовжує жити, щоб прожити ще один день в своєму житті. Now, this is one theme I would like just to draw your attention to. It is this encounter with death and the devil, which is fundamental to many folk traditions, and I think does give us one point of contact between Punch and the Pietev. А це одна з тем, до якої я хотів би привернути вашу увагу, до теми смерті та диявола. І саме в цьому питанні Панч пов'язаний з українським традиційним вертепом. However, I would like to make a second point now, which I think is important. І зараз ще одна тема. And that is in Britain, in England, and to some extent Ireland, we do not really have a Shopka, a Vertep, a nativity tradition in the puppet theatre. У Англії, а також у Ірландії, ми не маємо такої лялькової традиції, схожої на Шопку чи Вертеп. I think this is probably because, as I think I have mentioned in the discussion before, that it is basically a Protestant tradition of Northern Europe, and the presentation of the Virgin Mary is always slightly difficult in Protestant countries. Я вже згадував про цю попередню дискусію, хочу ще раз наголосити, що це протестантська традиція, і у ній показувати Діву Марію було трошки некоректно. However, having said that, if we look at the character of Punch, але якщо ми поглянемо на героя, and now I am going back further chronologically than the Punch and Judy show. І я зараз хочу піти хронологічно трохи далі від шоу Панча і Джуді. Punch, some of you may not be aware, but is also, or was also, a marionette figure. Може хтось і не знає, але Панч був також маріонетковою фігурою. And not only a glove puppet. А не лише лялькою, рукавичкою. And we have traces from the 17th century onwards.
Тут ми простежуємо певні риси 17 століття. And one of the interesting things is that in the 17th and early 18th century, і цікаво те, що у 17-му, там початку 18-го століття, puppet repertoires in Britain did have religious subjects. Лялькові репертуари у Англії були темою релігійною. But because it was a Protestant society, these subjects were nearly always Old Testament, not New Testament. Але оскільки суспільство було протестантським, то ці релігійні теми торкалися старого заповіту, але не нового. And in fact, we do have records of Punch appearing. Але ми маємо записи, які свідчать про те, що Панч все-таки з'являвся. In a very inconsequential way. Але його поява була не постійною. In plays taken from the Bible. Він з'являвся у місцях, взятих з Біблії. For example, the creation of the world. Наприклад, у сцені створення світу. Is interrupted by Punch. And ця сцена була перервана Панчем. Who behaves in a completely outrageous way. Який вів себе не дуже достойно. Or there is another play about King Solomon. Або є ще одна історія про царя Соломона. In which Punch sits on the Queen of Sheba's lap. У якій Панч сидить на колінах у королеви. What I am simply trying to say is that I think because of the special religious social conditions in Britain, there was no development of the Vertep or the Szopka with its comic figure, but that comic figure is there, but moves in a different direction. And I think if there had been a strong crib tradition, we would have seen Punch developing as this comic figure, more like the Cossack who was evoked just now. Я думаю, що розвиток такої комічної фігури, як Панч, спрямувався у такому ж напрямку, як і розвиток фігури вертепу, запоріжця, козака. Але через соціальне та релігійне становище у Англії не було можливості розвитку вертепу та традиції ясен. Отож, він розвивався у іншому напрямку. Але якби становище змінилося, то я думаю, що ці герої були б дуже подібні. Indeed, Punch is often an anti-hero more than a hero, but he is always the character with whom the people identify. Найчастіше Панч – це антигерой, а не позитивний герой, але він завжди подобається людям. Дякуємо. Тепер, значить, до слова, зараз Юрочка, не ухайте. Кожному створенню світа потрібен свій Панч, що проявляється. Його військово, як хуліган, як Є запитання, прошу, Ірина Павловна. Это очень интересный поворот темы. Я хочу к этому добавить еще одну аналогию к убийству, избиению младенцев. Тот момент печальный, когда Панч выбрасывает своего сына из окна. Но помимо комического аспекта этого разговора, есть один очень серьезный. Дело в том, что Панч выступает, Панч Петрушкой, все наши самые герои балаганные, они выступают в роли трикстеров. Они медиаторы, они между серьезным и комическим, они между жизнью и смертью, они на переломе стоят. И по этому поводу я хочу вам напомнить, сейчас забыла, по-моему, город Амьен, во Франции есть такая модификация Полишинеля в одном городе, ну, допустим, вот такой Петрушка Полишинель, который приходит к вертепу, беседует с Марией, приносит корзинку в подарок, в которую нужно положить младенца, и дает ей советы вообще, как с детьми обращаться, и все. И так за панибрата там, знаете, идет торжественное действие, эти поклоняются, пастухи приходят.
а этот стоит и дает ей совет по хозяйству, по уходу за детьми. Это очень любопытный вот момент вторжения этого. И вот, я думаю, что вот тут вот как раз мы и выходим на тему, которую Нелли все время пытается нас раскрутить, на то, что мы видели, на соотношение сакрального и светского, или сакрального, или божественного и комического, то есть антиформы. Вот когда вертеп выступает, как в любой спектакле, я не буду сейчас называть, вы сами их видели все, когда он выступает как элемент народного праздника, при котором там коза, ряженые, все такое, в том числе и вертеп, он есть замечательная этнографическая иллюстрация, не более того. Он не может нести в себе танец. Понимаете? И в этом смысле я хочу сказать, что вокруг вертепа есть одна опасность. Он требует очень аккуратного отношения с этнографическим материалом. Он, с одной стороны, как бы провоцирует вас на то, чтобы юбка была как надо, натуральная, и все эти самые в подлинности. И в то же время он будет уходить, он начинает исчезать и растворяться в этом этнографическом ярком фоне. Вот это соотношение требует особой деликатности и внутреннего такта. Я ничего не имею против. Ну а почему, собственно говоря, вертеп не сделать как часть? Как у нас получилось в Черкассе, да? Вынесли таких кукол, замечательных кукол, кстати. Вынесли, все показали. Является это вертепным действием? Нет. Это является частью народного замечательного праздника. Только. Вот при всем том я бы хотела, чтобы вы подумали об этом. Это интересный момент. Он вовсе не исключает, понимаете, ну, он не исключает чисто этнографического праздничного хода. Совершенно не исключает. Он может там находиться внутри, абсолютно спокойно. Но тогда это не... Тогда нет акцента на том, что Христос родился. Акцент на том, что народ очень хорошо гуляет по этому поводу. Спасибо. Действительно, мы вчера... Коротко. Да, хорошо сейчас. Every culture wants to show his, show to his day, the listing of the day. And it's not like this, yes, it's not the same, because the day of the Jesus born is very specific. Yes. So every nation wants to show this day in his own style. Я думаю, що професор Яковський у своїй доповіді не хотів показати відношення між панчем та вертепом. Я думаю, що це просто питання стилістики. І день народження Христа є дуже важливою подією у житті кожної нації. Отож, вони намагаються показати його у своєрідний спосіб. І він характерний для кожної нації і відмінний для кожної нації. Тож, вона з вами не погоджується в цьому питанні. You know, in Shapka we have, in Polish Shapka, we have the hero Twardowski. And they meet in this Shapka the devil. And he buys from him some kind of suits, and he don't want to pay. And for this reason, yes, it's a little bit. Yeah.
man in his journey through life. In a comic way, perhaps. Це приводить нас до ще одного важливого питання. Український вертеп має на меті описати народження Христа, в той час як перш не має ніякого відношення до цього. І він є просто комічною фігурою, він уособлює людину, яка просто іде по життю. In England there are certain plays of the late Middle Ages. The most famous is called Everyman. And in a sense, this is a story of man's journey through life till he has to die. I would like to suggest that the Punch and Judy show offers, in a comic way, a sort of reverse vision of this, but it is the same story. У цій п'єсі описується, як чоловік іде по життю, аж поки не прийде його остання година. І мені здається, що у цьому сенсі шоу Панча і Джуді пропонує нам подібну ідею. And у комічний спосіб. And as Samuel Beckett would suggest, life is terrible, but let's go on and let's make jokes. Але як би сказав Семюел Бекет, життя жахливе, але давайте будемо жити далі та жартувати. Цьому спанчому. Добре, дякую. Знаєте, от ми вчора трошки, я перейду російською мовою, тому що просто все ж таки розуміли ці люди. Ми з Ірою, я вчора подумала, очень простую, банальну и одновременно кощунственную мысль возникает, я повторяю, она очень простая. Я подумала о том, что то, о чем спорят многие теологи, теософы и просто люди. Вот, скажем, церковь в своей эволюции в каком-то смысле перестала искать первоисточник для, я не буду сейчас говорить о переводах церковных, которые есть первыми толковыми, так сказать, ну, первой интерпретацией Библии. Я об этом не буду говорить, это отдельная, очень серьезная тема. Я сейчас хочу о другом, о том, что церковь, которая нигде не находила источников, которая нигде не находила источников, что нужно изображать лик Христа, и так далее, да, сейчас тоже не будем касаться мусульманской традиции, будем говорить о христианстве, которое нигде не находится, и это есть реликт язычества, слишком долгий реликт. И я подумала, в чем кощунство, в том, что вертеп вдруг так трогательно и глубоко и основательно, действительно, не забывая архетипы, которые всплывают постоянно в культуре, удерживает вот какую-то очень глубинную истину о нерукотворности, о святости, о сакральных, так сказать, моментах, которые, конечно, меняются в цивилизации, с культурой и с цивилизацией, которая иногда стоит перпендикулярно культуре, как в 20-м столетии, в последней трети, о чем хорошо писал Белл и другие. И вот вертеп становится, вертеп, шопка, вот этот вид действа духовно-культурного или культурно-духовного становится особо ценным, мне кажется, потому что он сохраняет, вот как магический кристалл, что-то то, что уже ушло, скажем, из церкви, как института. Я не говорю сейчас о религии, я говорю сейчас о церкви. Это разные вещи, как вы понимаете, вера, религия и церковь как институт государств конкретных и конкретных культур, или культура становится иногда, так сказать, частью этого. И в этой связи, вот то, о чем мы говорили с Ириной тоже вчера, и вот это вот сакральное начало, понятно, в каких-то обществах и в каких-то культурах, сакральное начало может съеживаться. Оно говорит о мировоззрении,
Оно говорит о потерях. Оно говорит картины мира этих государств или этих обществ. Если речь об обществах все-таки, то есть об открытых обществах, о структурированных обществах. Вот это сакральное начало, если оно начинает съеживаться, оно обязательно либо найдет где-то выход, либо если оно вдруг действительно съеживается по всем параметрам, то это говорит о, это диагноз обществу, определенный диагноз его этики, морали и его мировоззрению. И вот в связи с этим очень интересна эволюция вертепа, его динамика, его смысла внутренних, вот эта семантическая составляющая в связи с сакральным и в связи с этнографическим, там, скажем, то, о чем мы говорили. Это чрезвычайно важно, потому что это шифр, очень сильный шифр культуры, шелка вертеп, Батлейка. И вот он говорит об обществе намного больше, чем, если нужно снять весь массив театральных представлений, весь массив текстов театра в семиотическом смысле, то есть не только вербальных. А для того, чтобы проставить, я-то считаю, что театр и художественная культура диагнозируют общество, для меня это несомненно, то вертеп, я не случайно сказала ДНК, он есть основной составляющей диагноза. Я немножко сейчас сокращаю, говоря слово «диагноз», но он очень много говорит об обществе. Это не значит плохо, если сокращается сакральное. Возможно, это неплохо. Возможно, таинство бережет себя в обществе энтропии, очень оберегает себя для того, чтобы потом выплеснуться и по-хорошему захватить пространство, доминировать в нем на какой-то срок, из, уводя нас от болезней каких-то социальных, политических, каких-то еще. Но так или иначе, мне кажется, что для исследователей вертепа это чрезвычайно, эта тема просто, ну просто грандиозная. Вот в связи именно с обществом, почему так, почему работает так культура с вертепом, и почему вертеп так присматривается к своей культуре, или так дышит с ней в унисон, или вступает в какой-то более сложный диалог. Вот мне кажется, что теоретикам, мне кажется, что это одна из самых интересных тем для современной теории вертепа и теории народной культуры. Вот. Пожалуйста, я прошу вас, вы хотели выступить и так. Знаете, мне было очень интересно, все доклады интересны, но последний доклад, который прочитала коллега из Польши, Хенрика Юрковского, мне был, пожалуй, сегодня ближе всего, интереснее всего. Потому что я все эти дни ходила и думала, и вот вертеп, сегодняшний вертеп, вертеп на театральной сцене. Что это такое? Зачем он нужен? Нужен ли он? В каком виде? Я уже кому-то говорила, что у нас в Москве сейчас идет тоже рождественский вертепный фестиваль, но там играют не театры, а любители. Те, кто решил в каком-то виде, в таком аутентичном, как они считают, возродить старый вертеп. И они придерживаются больше гораздо канонов, да, старого вертепа, традиционного, текстов. И вот решение этого ящичка, да, вертепного. И, а здесь совсем как бы другая тенденция. Тенденция влить в старые канонические какие-то формы совершенно новую кровь, свежую кровь. И по-своему увидеть этот сюжет, очень такой, ну, для всех важный, но на какой-то момент, может быть, из театральной жизни, ну, во всяком случае, ну, советской, российской, украинской, ушедшей все-таки из театральной сцены. Я думаю сегодня, вот я вижу два направления. Одно направление для меня – это вертеп, который играется как сказка, сюжет рождения Христа играется как сказка для детей. И в какой-то момент у меня возникает ощущение, а не заменило ли этот сюжет те сказки, которые игрались для детей под Новый год, то был Андерсон, то была «Снежная королева», да, ну какие-то еще сюжеты. И вдруг я вижу, когда евангелический сюжет, тема сакральная, вдруг приобретает такой оборот. И я думаю,
Надо ли это? Может быть, и надо. Может быть, и такой поворот возможен. Но только тогда я хочу понять больше, в чем же различие, да, между обыкновенной сказкой и вот этой сакральной темой. В чем должно быть различие? Может быть, совершенно в каких-то разных подходах, может быть, в отношении авторов, которые берут и совсем по-новому перекладывают этот сюжет. Пишут новые тексты, пишут музыку и находят свой сценический язык. Вот для меня этот вопрос остался открытым, я так и не поняла, потому что сюжет рождественский, сюжет сакральный, вот в наше время, на нашей сцене, на сцене театра для детей, театра кукол. Такой может быть поворот. И в этом плане для меня, например, пожалуй, ближе всего чешский вариант. Чешская интерпретация этого сюжета, потому что я вижу в нем не только изложение истории о Рождестве Христове, не только историю о избиении младенцев, но я все-таки вижу, что театр, ну, во-первых, это делано очень изящно и с точки зрения выразительных каких-то приемов, и вот это соединение музыки очень интересной, утонченной, решение художником всего и пространства, и кукол, и вот это переплетение. Но я вижу, что они и какую-то свою интонацию вносят, и свой поворот. Для них еще важно, они чудесность появления Христа подчеркивает и ну, таким, некой дидактикой. Вот мальчик, который так стремился, да, к Христу, не мог попасть, но благодаря своей вере он был чудесно исцелен. Вот какой-то свой поворот. Все-таки есть отношение театра к этому сюжету. И еще один пример совершенно нового подхода к теме Рождества, к теме волхвов, это вот то, что мы вчера видели на примере Хмельницкого театра. Для меня это было очень сильное впечатление, хотя это спектакль незавершенный, но я здесь почувствовала стремление создателей спектакля вот эту тему вечную, но, может быть, в какой-то момент, в какие-то годы ушедшую, отодвинутую, но в людях присутствующую, и особенно так, как они это строят через поэзию 20 века. Вот что такое человек 20 века, поэт 20 века, может быть, в частности, здесь идет разговор о советском человеке, вот как через него, в какой изломанной, странной форме прошла эта тема, сохранилась, и в какой она новый обрела поворот, и что в человеке пробуждает Бога. Вот мне кажется, вот такой подход мне очень интересен. Спасибо. Венгерскому спектаклю. Знаете, он мне тоже был интересен, потому что я считаю, здесь тоже какое-то свое отношение, потому что ушли от традиции традиционного прочтения Евгена. Значит, важно понять, что сегодня для человека, вот тема Рождества, тема Бога, каким образом, почему у Бога за спиной. Все, название такое, у Бога за спиной. А не идем, не называют это Рождеством Христова, а у Бога за спиной. Значит, человека сегодняшнего мира, страшного мира, значит, тоже нет места Богу. Должно быть это место Богу. Мне кажется, то, что они попытались это сделать, может быть, не очень до конца совершенно и понятно даже какие-то элементарные вещи. Но мне кажется, это очень интересно. Спасибо. Я прошу. Побежу в библиотеку, фотографию самого. Знаєте, я думаю, що все-таки сьогодні у нас такий останній з вами день, і я хочу по трьох таких репліках тільки пройтись. Ну, перше, що це все-таки волинська така акція. От, мій батько писав, він був вчитель історії і писав про Волинь всякі, значить, розповіді, шукав волинських героїв. І досліджував Волинь, а мама була його критик і весь час скорочувала його рукописи, щоб не були такі довгі, каже, Степан, поменше води.
От. І він дописався до одної, значить, репліки, що Енгельс каже, довів, що всі люди пішли від мавпи. А далі було 15 розділів і розмови про дулібів, забужан і так далі, і так далі. То мама все це викреслила і залишила в наступному розділі тільки так само і волиняни. Що всі люди пішли, значить, від мавпи, так само і волиняни. І то наша була така фамільний гумор, що як тільки батько заходив про патріотично про Волинь, щось таке дуже-дуже багато говорив, вона казала, ну ясно, волинян був такий дуже швидкий розвиток, вони швидше все це робили. Я на те кажу, що, звичайно, нам не можна тягнути ковдру, навіть якщо наша Луцьк є родове гніздо вертепу, пане Йосип, то ясно, що все одно вертеп є явище абсолютно грандіозне, і воно саме цікаве, як перетин абсолютно різних можливостей і стилів. І те, що Данило Поштарук тут робить два таких аспекти. З одного боку, реальна, сучасна, існуюча містерія на сцені, а з другого боку досить високий інтелектуальний рівень розмов. І проблема в тому, що рівень розмов багато вищий за рівень вистав, якщо говорити в такому чисто, так мовити, сьогоднішньому інтелектуальному аспекті. Але це ще нічого не значить, тому що, мені здається, вони саме і доповнюють один одного. Знаєте, не можна говорити про те, що в вертепі все-таки є завжди домінанта сакрального начала, і тільки сакральне, тільки перевірка кожного «я» народженням Христа. Якщо це буде так, то ми, кажуть, тільки зіграємо ящик, і ніякого далі розвитку мистецтва не буде. Тому що мені здається, що це якраз і виникло в людстві спеціально, як оця боротьба, заперечення, протиставлення, як, ну, добре, народився Христос, зробив те, що йому призначено було, розіп'яли його, воскрес, а далі. Де та, от кожна казка починається з того, що принц зустрів принцесу, вони поженилися, і все. А далі? По суті, далі і є Всесвіт, по суті, далі і є життя. Після воскресіння Христа життя почалося. Все те, що було до цього, це тільки вступ до вселенського розвитку, тільки вступ, великий абсолют вступу. І вертеп якраз тільки і є, містерія вертепу і є образ цього прологу, цієї передмови до людства. Людство весь час повертається до передмови, тому що далі кожен проживає індивідуально в тій самоті, про яку ти кажеш, сам в душі проживає все становлення людства. От про це ці вистави. Про це ці вистави. Німецька вистава з тим прекрасним животом, в якому відбуваються всякі, значить, людські чуда. Це ж цілий жанр. Це ж цілий жанр. Пам'ятаєте Чарську, пам'ятаєте журнал «Ніва», всі рождественські, так сказати, історії про сирітку, яка, значить, плакала, ридала і віддавала останні свої, і нарешті одержувала свою тарілку супу, тому що воздасться тобі за те, якщо ти будеш жити от в такій, так мовити, нормі. Себто мова все-таки йде про якісь дуже основоположні цінності, про формування не просто дитини. Ніколи ці діти не ходили без батьків сюди. Батькам багато цікавіше було часто дивитися ці вертепні дитячі вистави, тому що це знову ж таки їх вертало назад до свого власного «я». І мені здається, що відбувається процес амбівалентний. З одного боку, да, є така тенденція ностальгічна по поверненню, так мовити, верхнього ящика, от як воно мусило би бути в ідеалі, в тому перво
вперше джерелі. І тут ми маємо дуже багато тонких моментів, і я би сказав, інтелектуалізації цього явища, а не просто спрощення його для дітей. А коли ми говоримо про нижню частину вертепа, коли ми говоримо про цей побутовий рівень, то він дуже чітко говорить про наш час. Він говорить про певний момент розшарування, він говорить про те, що інтелігенції перестало бути в суспільстві. Він говорить про те, що інтелігенція не розробляє, як, скажімо, там в 19 столітті, навіть в 18 столітті, цю жанрову розмаїтість. Ми все-таки говоримо про те, що там Запорожець, Феська і так далі, і так далі. От вони, значить, били один одного, так-сяк дурили, чорта обманули з костюмом. Це ж все-таки тільки один рівень вияву народної самосвідомості. А ми, які вступили в епоху абсолютного графоманства, коли слово перестало бути вагомим, коли кожна людина, яка вже два класи освіти одержала, вже може вважати себе поетом, заробила вона $50, вона видає свою там книжечку якусь, яка нікому, крім нього і крім його родини, не потрібна. Цей рівень графоманства просто знищує, я б сказав би, розлогість театральності. У нас абсолютно відсутнє в вертепному акті політичне кабаре, сатира глибокого свіфтівського там начала на сучасний момент. Це вертепна драма колись все-таки вона це відтворювала. Вона відтворювала всі поверхи, і антиклерикальні, і антимонархічні, і якісь національні проблеми, які в суспільстві тієї ж Франції чи там України вирували. Ми цього сьогодні не маємо. Ми не маємо. Ми все одно доволі сліпо копіюємо, так мовити, ту традицію, яка була. Ми до неї чіпляємося, як до воза, а не стаємо їй на плечі і не творимо нову акцію. І я думаю, що, звичайно, надійде такий час, коли ми на цей фестиваль привеземо і більш вишукану форму вертепного дійства. І якісь речі тут були. Я, до речі, на жаль, пропустив одну виставу. От якісь речі тут були, якісь тонкі моменти лялькового театру інтимного плану. Звичайно, вони є, звичайно, вони пробиваються як ростки. Але, в принципі, я боюсь, що на сьогоднішньому етапі це все може виродитися в дві абсолютно різні іпостасі. От окремо, так мовити, сакральна драма з її апокрифічними прикладами, з її біблійськими сюжетами, а окремо цей, так мовити, ряд, який вже просто копіює і повторює всі наші століття. І тому дуже доповнює наш фестиваль саме наша теоретична сторона роздумів, тому що вона, звичайно, набагато глибша, ніж те, що ми можемо сьогодні втілити. Ми не втілюємо вертепній драмі, я от кілька років вже приїжджаю, ми не втілюємо тут, ну, знаєте, ми дидактично все-таки працюємо, ми не втілюємо це через нову естетику. Немає тієї геніальної розробки речі, предмету, бутафорії, яка колись була. Народний умілець над цією ложкою сидів 2 роки, і тому ця ложка геніальна сьогодні, вона, так мовити, ми сидимо над цим, як в театрі, тяп-ляп, вийшов карап, зробили, що все-таки в цьому є талант народного майстра, що воно мусить бути вироблено абсолютно без, так сказати, механічності якогось там кованого і погано обробленого
заліза в одній формі, тут же дерево співісної, тут же матерія. Тобто все-таки наша естетика часто плететься за нашим задумом, а не диктує йому. У нас немає все-таки сьогодні абсолютно шалощей, так мовити, вайльдівського плану, розробки цих тем на рівні інтелектуальної гри, елітної. Дуже мало цього є. Це існують, можливо, якісь клуби, якісь групи, в яких це може народжуватися, але поки що все-таки це не стало явищем. Поки що все-таки це явище дидактичне для виховання нашої, так мовити, дитячої свідомості в тій послідовності, в якій говорять про це 10 заповідей Біблії. От в такому сенсі добрий фестиваль. Якщо говорити про ДНК, то Данилові треба сказати спасибо, що він ДНК і залізо, поки воно гаряче. От, що воно робиться, і ми ще просто мусимо усвідомити, що ми в дорозі, що це ця десятирічка, яка пройшла, це тільки перша десятирічка. А от на початку нового тисячоліття, оцього, яке почалося, вертеп матиме зовсім іншу і більшу чинність. Зовсім, ну, сьогодні, коли виникло таке страхітне, потужне суперечливість різних релігійних сект, які так заперечують і так заплутують людську свідомість, коли виникла така величезна суперечність між мусульманством і християнством, коли проблеми нашої духовності, ну, зумисне, як я розумію, зумисне заплутуються для того, щоб ніхто нічого не розумів і щоб все-таки віра в чистому вигляді домінувала над знаннями. Коли приїжджає в Україну якийсь чорний проповідник, значить, бере телебачення за великі гроші і починає повчати, значить, всіх, як треба, значить, любити Христа, як це робиться. І бачиш, що ця людина абсолютно фанатична, що вона ніколи нічого не прочитала, оце є той порив і не більше. От мені здається, що все-таки всі ці процеси ще сьогодні не знаходять якоїсь тут відповіді, що ми багато глибше шекспірівськи проживаємо наше життя сьогодні, ніж ми його можемо подати. Через років 10, коли ми мемуарно будемо згадувати те, що ми прожили, які жахи були в суспільстві, який світовий тоталітаризм, тоталітарні ці всі вибухи, війни і так далі, ми подумаємо, як ми вдало уникнули цього, не помітили, і як ми все-таки законсервувалися на нашому цьому самому, здавалось би, вічному. А по мені воно тільки тому і вічне, що воно вбирає в собі оцей вічний конфлікт між чортом і Господом, між цими крайніми силами. І це велика драма нашої невтіленості, те, що ми не можемо дати цьому назву, як Бог дав нам слово. В такому сенсі спасибі, що ми є, всі щось таке будемо робити. І я побіжу в бібліотеку, почитаю, щоб трошки порозумніше. Я хочу два слова сказати, що перше подякувати всім за, мені здається, цікаве прожиття цих днів, за цікаві роздуми, за хороші питання. Я думаю, що всі питання адресовані передусім собі, а хтось допомагає на них відповісти, а може не допомагає. Зараз буде вистава, про яку вам скажуть більш детально, але я хочу просто сказати, що це автор Валерій Шевчук, це абсолютно прекрасний прозаїк і прекрасний, я би сказала, схимник. Це якийсь чернець, який сидів і вічно заглиблювався. Він колись перекладав тексти барокової української культури. Ви, напевно, знаєте, що бароко кульмінувало в Європі живописом і архітектурою.
А в Україні, і це правда так, кульмінувало бароко літературою, яка потім пішла через Білорусь в Росію, і це такий дуже цікавий конгломерат естетичний і духовний. І це от Валерій Шевчук створив, так відійшов від того трошки, а може не відійшов, і створив вертеп. І побачимо, як його проінтерпретують сьогодні. Дякую, дай Бог вам всім здоров'я, вашим родинам, щастя, любові обов'язково, бо це передусім.